У спеціалізованій бібліотеці Хмельницького ТОСу 80 читачів. Література сюди надходить із київського будинку звукозапису і друку. Раніше це були аудіозаписи на касетах та бобінах, пізніше на дисках. Тепер озвучені літературні твори бібліотекарка Валентина Голуб записує своїм читачам на сучасні носії інформації. Зараз ми вже маємо можливість записувати людям на електронні носії, на флешки, і так люди вдома вже слухають. Для людей, які вміють читати шрифтом Брайля, тут є книги і газети. «Промінь» – це газета з шрифтом Брайля, люди читають. Бібліотекарка Валентина Голуб має вищу освіту за спеціальністю фізична реабілітація. 36-річна мати трьох дітей каже, це перше її постійне місце роботи, відколи закінчила університет. Жінка з вищою освітою не могла знайти роботу, бо має поганий зір. Поганий, дуже поганий. На жаль, своїм зором я ніде не маю можливості влаштуватися на роботу. Людям зі слабким зором та незрячим знайти роботу неможливо. Роботодавці вакансій для таких працівників не пропонують, каже виконуюча обов'язки директора підприємства УТОС Надія Зарицька. Це все люди, які не можуть піти ні на яку іншу роботу і ні в якому іншому місці. Вони не знайдуть того соціального захисту, як на нашому підприємстві. Валентина Голуб працює в бібліотеці 13 років на чверть ставки. У мене четвертина від ставки, це виходить десь 1000 гривень за місяць, 1100. Я працюю декілька годин в тиждень, це 4 дні, тільки по 3 години. УТОСівців, які працюють на виробничій сфері, у Хмельницькому 10. Всі вони, каже виконуючи обов'язки директора підприємства УТОС Надія Зарицька, працюють на третину чи чверть ставок та отримують за це не платню, а матеріальне заохочення з Фонду соціального захисту інвалідів. Його за минулий рік всі 10 працівників невиробничої сфери підприємства отримали, каже Надія Зарицька. Повністю погашена заборгованість непромислової сфери, весь рік закритий. Дам 35 тисяч на 10 працівників до кінця року отримали всі свою зарплату. Отримала платню за свою роботу і бібліотекарка УТОС Валентина Голуб. Надія Зарицька розповідає, в поточному році це щомісячне матеріальне заохочення в Україні планують скасувати. Все заохочення хочуть прибрати з фінансування з державного бюджету. Кабінет міністрів вносить кожного разу якісь поправки в постанови з приводу розподілення коштів, з приводу того, на яких умовах і як буде підтримуватися діяльність всеукраїнських громадських організацій. Директор Хмельницького обласного відділення Фонду соцзахисту інвалідів Василь Карапазюк розповідає, допоки про скасування виплат матеріального заохочення для працівників невиробничої сфери УТОС в області нічого не відомо. Ми отримали кошториси по напрямкам фінансування, але інформації по фінансуванню невиробничої сфери в мене немає. При тому, що я був буквально десь 2 неділі назад на нараді в міністерстві, про це мови не йшло. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.